Не будь як всі, виділяйся. Під таким гаслом пройшов цьогорічний тату-фестиваль. Богдан – один із тих, хто вирішив прикрасити себе новими татуюваннями. Хлопець живе у Львові, на фестиваль прийшов у ролі моделі. Майстра знайшов через спільних знайомих. Розповідає, що ніякого значення у малюнок не вкладав. Татуювання на фесті, коли шукають модель, це, напевно, не більше так, як щось означає, як більше виручити і бажання, і можливість зробити щось собі. Те, що підходить тобі і майстру, але я дуже задоволений. Це крутий експеріенс. Хлопець зізнається, що на подібних фестивалях тату набивав вперше, а до того тільки у студіях. А от Валентин до Львова приїхав із Вінниці. Каже, що ідея фесту подобається, оскільки люди можуть спостерігати за роботою майстрів і тим самим познайомитися з напрямком тату краще. Продвигається якось це більше в маси. І приємно, коли люди ходять, бачать, дивляться роботу. Тату набивав своєму другові. Розповідає, що працювали над малюнком у 4 роки та близько 7 годин. Але результат вартий усіх старань. Основною метою фестивалю організатори називають популяризацію напрямку та показ відвідувачам усіх тонкощів процесу. Ми хочемо, щоб люди більше робили тату і це мистецтво розвивалось. Тобто ми несемо його в маси. Для нас головне донести до людей, що татуювання – це круто. Також проводили конкурс на кращі роботи. Основні номінації – це татуювання, які уже загоїлись, та малюнки, які набили на фестивалі. Кольорове татуювання, графіка, портрет, дотворк, орнамент, чорно-білі роботи. Загалом 10 напрямків, у кожному з яких 3 призові місця. Загальний призовий фонд склав приблизно 40 тисяч доларів. Проводити тату-фест у Львові організатори тепер планують у вересні щорічно. Ірина Лупаця, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА.